Я вітаю усіх, хто долучився до нас, хто познайомився з історико-краєзнавчим музеєм пам'яті нашої Філатовської середньої школи ім'я Степана Олександровича Занецького. Я знаходжусь біля входу, який виконаний у вигляді зорки. Ви спитаєтеся, чому менавіта зорка? Зараз розкажу вам невеличку казку. Жила на світі дівчина Правда, у якої у лобі взяла зорка. І своїм світлом вона освіщала увесь світ. Жили люди добре, щасливо, не робили ніяких дивних учинків. Але дівчині круті люди не подобалося, і вона скрала зорку. І стало у світі темно, з'явилися темні люди з древніми учинками. Але знайшовся хлопчик, який викрав эту зорку і вернув її дівчині. Тому менавіта зорка – це історична правда Філатовської землі. Зараз звернемося до головної експозиції нашого музею, яка присвячена герою Совєтського Союзу Степану Олександровичу Занецькому. Менавіта його ім'я і носить наша школа. Тут можна знайти життєві звістки про Степана Олександровича, узнагородні листи і вспомини його матері. У годы Великої Отечественної війни був вельми розповсюджений партизанський рух. На этой експозиції ми можемо побачити тих людей, які виходили в этой партизанській організації. В это були і партизанські подривники, і партизанські командири, і секретари комсомола Білорусі. І всі люди, які загинули у партизанських отрядах, занесені у ось гэты список. І про їх свідчать різні документи і різні звістки. Так само є алея героїв, які прославилися у ходи Великої Отечественної війни. На сьогоднішній день тема геноциду вельми актуальна. І ми спрашиваем, коли выпускают некие новые звестки, и завсёды дополняем наши экспозиции. Так само треба сказать об том, что на территории Луганского района были проведены карные операции, які ми так само можемо побачити на ось такій експозиції. І треба значити те, що були ще і ті вёски, які розділили свой нос з вёскою коти. Вони були спалені, і некоторі з їх сьогодні не відновлені. Ось я і закончила свій невеличкий екскурс по залі пам'яті. І ваші враження ви можете покинути у книзі навідувальників.